Поліпшити зовнішній вигляд хоча б центральних проспектів Миколаєва має демонтаж незаконних білбордів. Однак, як змусити їх власників таки це зробити? Варіанти шукали учасники засідання громадсько-політичної ради при Миколаївському міськвиконкомі. Активісти вже тривалий час моніторять вулиці міста на предмет незаконно встановлених рекламних щитів. Результати оприлюднили перед запрошеними. В Миколаєві до сих пор стоять борди, рішення о демонтаже которых вынесены исполкомами при различных там руководителях еще в 12-м, в 13-м, в 14-м, ну и, соответственно, в 15-м году. Вот. Мы давали запрос управления архитектуры на сегодняшний день, ну, на декабрь 15-го года, 75 конструкций вынесены на демонтаж, но до сих пор не демонтированы. Найбільше таких конструкцій в Ленінському районі. Найкраща ситуація в Заводському. Як не дивно, на засідання громадсько-політичної ради під головуванням міського голови прийшли лише його представники. Демонтаж однієї конструкції обійдеться міському бюджету в 3 тисячі гривень. Хоча виконувати рішення суду зобов'язані самі порушники, але вони з різних причин не поспішають. Треба поработати в юридичному плані, розібратися, як мотивувати максимально владельця конструкції і її самостійно убирати. И как можно быстрее, чтобы не доходило это до... Значит, как устанавливать, техника находится, люди находятся, деньги находятся. Как убирать, сразу мы становимся без дела и без денег. Інша причина – більша частина таких конструкцій належить так званим поважним у місті людям. На цьому особливо зазначили активісти. Мер висловився однозначно. Все это было публично и понятно, и если будет какая-то конструкция тормозить, горожане должны знать, чья это конструкция, кто там Porsche подгоняет под нее. Незайвим буде нагадати і про правила встановлення рекламних конструкцій. Так, на проспектах білборди повинні розташовуватися лише на перехрестях. І обов'язково це призматрони. Однак рекламні агенції зазвичай економлять, ставлячи звичайні металеві щити. Причому ще й там, де їх не повинно бути. До 5 лютого за розпорядженням міського голови у спілки рекламістів є час, аби підготувати міській владі пропозиції, щоб грати на ринку вуличної реклами за однаковими правилами. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.